Через значну заборгованість за газ великих теплопостачальників без опалення зимою можуть залишитися цілі міста. Мова йде про тепломережі, що в Кам'янському, Криворіж тепломережу, Павлоград теплоенерго та Дніпровську ТЕЦ. Станом на 19 жовтня «Нафтогаз України» не заявив номінацію. Документ, який підтверджує об'єми природного газу для постачання цими підприємствами теплокомуненерго. Їхні керівники заявляють, що до опалювального сезону готові і через міські ради намагаються домовитися про реструктуризацію борга. Це є надважливою задачею, адже НАК «Нафтогаз України» залишив за собою право відключати будь-яке підприємство теплопостачання навіть за температури мінус 30 за Цельсієм, незважаючи на наслідки. Поки що ситуація залишається неясною. Журналісти 9 каналу будуть слідкувати за розвитком подій. Хто буде компенсувати, якщо це буде техногенна катастрофа або великі матеріальні збитки, неізвісно. После получения данного распоряжения от НАКа мы будем вынуждены подождать 2 дня, пока тепловики решат свои вопросы с НАКом. Если они их не решают, то в установленном порядке через 3 дня мы должны будем отключать предприятие ТКЕ от системы газоснабжения.